це насолода і трохи розслабитись після того, що зараз у нас є в країні. Кілька днів тривалих морозів, і на кризі вже незліченна кількість лунок. Саме час зимової риболовлі, каже Михайло Васильович, рибалка з 30-річним досвідом. Для нього це не тільки хобі, а й наче сеанс у психолога. Рибак відпочиває, нема від своїх проблем, всіх житейських. Це як все одно психологічна розгрузка. Відволікається все і зосередоточується на одній такій якійсь точці, яке тебе заспокоює. Не лякає риболовів ані мінус на дворі, ані пронизливий вітер. Спокійно. А вам холодно? Ну, як вам сказати? Нормально. А як зігріваєтесь? Ну, бо тут вітер такий. Чайок. На мені лижний костюм, а під ним теж теплі всі речі такі. І наші валяночки українські, шиті. Які захищають. Ну, обов'язково. Утім, зимова риболовля – справа досить ризикована і небезпечна. Щороку надзвичайникам доводиться витягати з крижаної води людей, які провалились під лід. Рибалки кажуть, головне не схибити, коли б'єш ополонку. Приділяєш плішньою товщу води, ну, льда, їм не йду, з допомогою цього інструменту. І розумієш, настільки льод товстий. Чи можливо туди вийти в цілому? Хто починає рибачити, то треба вже мати якийсь такий опит і житейський, і рибацький. Бачив все на світі, і як плавають, як витягують, прийшлося і тут спасати рибаків. Про небезпеку, що чатує на кризі, щороку попереджають людей рятувальники. І найбільш необачні саме рибалки, які частенько ігнорують застереження і виходять на лід, навіть коли це ризиковано. Рятувальники нагадують правила безпеки на льоду. Не перевіряйте товщину криги ногою чи палицею. Не йдіть на кригу у вечірній час та під час поганої видимості. Крига нестійка у період постійних змін температурних показників.